Так, берем ноут акуратно. Ну, це не берем. Що берем? Берем. Нам треба не тільки сюди, ми туди вилізем, а ту. А то і не вистачить. Нам звук потрібен, звук буде. Ні, я маю на увазі, що раціями будемо прокидати. Чули, що вони кажуть. Телефонами будемо прокидати або драбиною. Звук з динаміки. Ми телефон туди з телефона понесемо і телефоном будемо прокидати. Так. Можна. Все, ми автономні. Ми автономні зараз на УПСІ. Показали тим бандюгам. Обережно. 5 років він просидів, 5 разів його сюди. Ви так подумали, Ігнат, що він президентом став. Це взагалі нонсенс. Так що я б більше вийшов. 4 мільйони даже за Києві. Можна даже більше. Так ось хоча б 30%. Радіомікрофоном щось піде на звук туди. І будемо покидати звук, які дали. Дякую вам. Вам теж дякую. Що ми далі будемо робити, щоб люди розуміли? Ми зараз готуємо плацдарм для того, щоб можна було розмістити камеру і продовжити трансляцію. Цей звук, це ми скотчем, потім ящик, який буде тримати УПС. Покажи УПС. О, наш УПС, який зараз дозволяє писати без генератора, бо ми тут виробились. Генератор знаходиться у нас зверху на машині. Ось. Ти можеш зараз, ми все покажемо. Так. Перепаковуємося. Так, лягли. Зараз продовжимо більш... Розвернись. Як ви можете бачити, сьогодні вже безліч партійної символіки. Камеру можна на них розвертати. Так, картинку розверни туди. От, хтось один руками тримає. Так, це камера. От, пішло. От. Я тут візьму, там. Давай сюди. Там. Віднімаєш, тримаєш постійно в руках. Давай, зараз, подожди тут. Я щоб не тут саме, да. Нельзя на стіле. На стіле. Тримайся. Викоментуйте, я знімаю, викоментуйте. Зараз тільки шла колона з Михайлівської площі. Біля... Йшла колона з Михайлівської площі. Стоїть на чолі зі священником. Поруч з будинком вчителя, або першим будинком Центральної Ради, поруч з пам'ятником Грушевському. Колона йде на зустріч іншої колони, яка зібралася перед тим біля